Козацькі отаманські могили – це не просто місця спокою великих козацьких лідерів, а це ще й частина великої таємниці, яка зберігає багато історичних та містичних фактів. Тож про козацькі поховання в цьому відео. З давніх часів козаки славилися не тільки своєю майстерністю як військові, а й унікальними козацькими традиціями, в тому числі обрядовими похованнями своїх ватажків і простих козаків. Як і багато інших традицій, поховання козаків-запорожців було наповнене глибоким сенсом і духовною символікою. І поховання часто приховувалося від сторонніх та ворожих очей. І тому були причини. Козака несуть і коня ведуть. Звичайно ж, коня загиблого, його вірного друга та товариш. Але кінь міг теж загинути в бою, та й далеко не кожен козак мав коня. Більшість були пішими воїнами, тож коня можна було вести будь-якого. За конем йшов побратим загиблого і ніс його шаблю в руках. Високі ті могили, де лягло спочити, козацьке біле тіло в китайку повите. Так писав Тарас Григорович Шевченко. Китайкою називали густу шовкову синього кольору тканину, що завозилась саме з Китаю. Пізніше ця назва перейшла і на бавовну тканину синього або червоного кольору, якою покривали обличчя загиблого козака-воїна. Основною особливістю поховань козаків було те, що вони обов'язково здійснювались за православними канонами. Кожного загиблого атамана чи простого козака ховали по всім православним канонам православної церкви. Важливо зазначити, що ці обряди проводились тільки православними священиками чи монахами, що підкреслювало глибоку релігійність козаків-запорожців. Також існувала практика поховання на визначених для цього кладовищах, зокрема в селах або спеціальних територіях на козацьких кладовищах, наприклад, таких як Трахтимирів, що біля Канева. Тут поховано дуже багато відомих козаків, серед яких і козак Муха, легендарний козак, що став символом хоробрості та відданості козацькому товариству та православній вірі. Крім релігійних аспектів, у похоронних обрядах козаків існували й містичні елементи. Існує багато легенд та переказів про те, як хоронили великих козацьких лідерів. Одна з таких легенд – це історія про Байду Вишневецького. За цією легендою, після того, як султан наказав вбити Байду Вишневецького в Стамбулі, його тіло було передано козакам-запорожцям за викуп на знак поваги до його войовничого духу та духовної величі. Козаки перевезли тіло Байди в Канів і таємно його поховали там. Проте, незважаючи на відданість традиціям, інколи козаки проводили захоронення особливим чином. Існувала практика поховання деяких зрадників віри вниз обличчям або спиною до неба. І цей ритуал мав символічне значення. На таких похованнях ніколи не було священиків і церковного ритуалу, і відспівування. І це означало те, що лице такого небіжчика було спрямоване саме до пекла. Але таких могил було дуже мало. І важлива деталь – це не були могили характерників, як зараз багато міфів це все розносять по просторам інтернету. Характерники були дуже набожні і дуже з великою силою, яку надавав їм Господь Бог. І характерники ніколи не зраджували християнській православній вірі. Особливе місце серед таємниць, пов'язаних з козацькими похованнями, займає історія про могилу Богдана Зиновія Хмельницького. За однією з версій, після його смерті в 1657 році було організовано поховання в Суботові, в Іллінському храмі. Проте тіло гетьмана так і не було знайдене під час
пізнішої дослідницької експедиції. Також дослідники нещодавно намагалися віднайти могилу Хмельницького, але в них нічого не вийшло. Це породило численні теорії та легенди, зокрема про те, що могила Богдана Хмельницького була спеціально прихована козаками-характерниками від ворогів, щоб захистити духовну спадщину та символічне значення його постаті для майбутніх поколінь. Таємниці поховань великих козацьких лідерів, козацьких ватажків стали частиною міфів та легенд. Усі ці могили мали важливе значення для козацьких традицій, і кожна з них була захищена від чужих очей, щоб зберегти священність і гідність великого козацького лідера. Містичні аспекти козацьких поховань також були пов'язані з вірою в духовний захист. Як і в багатьох інших культурах, у козаків існувала віра, що навіть після смерті душа може зазнати небезпеки від темних сил. От, наприклад, таких як вороги християнства. Вони знали, що їхні вороги є вороги Христові, які несли в собі темні сили, і вороги могли використовувати частини тіла великих козацьких лідерів для своїх темних ритуалів. Тому й були спеціальні обряди, що забезпечували таємність місць поховань та їхній захист від осквернення. Дані про місцезнаходження могил великих козацьких лідерів часто передавалися усно з покоління в покоління, і ті, хто знав про їхні місця поховання, тримали цю інформацію у суворій таємниці. Іноді для того, щоб заплутати ворогів, створювали козаки і фейкові могили, в які жоден із великих козацьких лідерів насправді не був похований. Це також було частиною козацької стратегії для захисту духовної спадщини та для захисту козацьких тіл. Також в місті Каневі поховані такі козаки, як Саміло Кішка, Яків Шах і ще дуже багато видатних козаків. Але ніхто не знає, де локаційно знаходяться їхні могили і по цей час. Козацькі поховання – це не просто історичні місця. Це справжня частина козацької культури та духовної спадщини. Ці місця містять в собі величезну кількість таємниць, що й досі інтригують дослідників, істориків і простих любителів історії. Таємничі захоронення, такі, наприклад, як про Байду Вишневецького і інших, містичний символізм поховання та прагнення захистити своїх легендарних козацьких лідерів від осквернення відображають дух, який жив у серці кожного козака. Це віра в непереможність, віра в Господа Бога, віра в вічність та віра в те, що кожен з козаків, котрих хоронили, ховали, віддали своє життя за віру православну і за свободу. Тож шана всім загиблим, честь, слава і царство небесне. Далі буде.